Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про основні події суботи, 8 жовтня. Думаю, що висловлю думку всіх, без винятку українців. Сьогодні наш день зробила, як кажуть, новина про те, що Кримський міст зранку яскраво засяяв. Обмеження руху по цьому мосту є дуже важливим, тому що ним йде постачання зброї військовим угрупуванням орків, які знаходяться в тому числі на окупованій території Херсонщини, на нашому напрямку. В цілому, по всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу та оперативного командування «Південь», противник намагається утримати тимчасово захоплені території, робить спроби зриву наступальних дій сил оборони. Протягом доби русня обстріляла більше 20 населених пунктів, що знаходяться вздовж лінії зіткнення. Вночі на Нікопольщині росіяни обстріляли з градів три громади – Червоногригорівську, Марганецьку та Мирівську. Скерували туди майже 80 своїх снарядів реактивних. Попередньо люди не постраждали. У Марганецькій громаді сталася пожежа. Вогнеборці її вже приборкали обстрілами, поневічені приватні будинки, господарські споруди та лінії електропередач. У Мирівській громаді пошкоджені приватні оселі, автобусна зупинка, газо- і електромережі. У Червоногригорівській громаді майже 500 сімей залишилось без світла. Аварійні бригади працюють. Зранку по території міста Нікополь ворог вдарив двома дронами камікадзе. Один влучив у прибережну зону Каховського водосховища, горів очерет, пожежа ліквідована. Другий влучив на території бази відпочинку, знищено двоповерхову будівлю. Також на території міста пошкоджено 6 приватних житлових будинків та лінії електропередач. Інформація щодо загиблих та постраждалих не надходила. Під вечір зі ствольної артилерії ворог обстріляв відкриту територію поза межами села Борисівка Нікопольському району. Також інформації про загиблих та постраждалих немає. У Криворізькому районі ніч минула спокійно. Вдень також не було обстрілів. Однак біля села Велика Костромка Зеленодольської міської ТГ територіальної громади Криворізького району у полі стався наїзд комбайну «Джон Дір» на вибухонебезпечний предмет. Стався вибух. Загиблих та постраждалих не було, пошкоджено колеса комбайну. Нагадую, що це та територія, до якої на початку війни орки доходили і могли залишити міни. А після цього ще півроку русня засівала її, тобто цю територію, касетними боєприпасами. Що стосується самого Кривого Рогу. Вся інфраструктура та комунальні підприємства, соціальні служби працюють у штатному режимі. Ситуація повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Радіаційний фон не перевищує норми. Військова адміністрація передала у школи Кривого Рогу 1000 ноутбуків у рамках партнерства з ЮНЕСКО і Міністерством освіти та компанією Google. Комп'ютери будуть передані викладачам для підвищення якості навчального процесу, який, на жаль, через загрози обстрілів по всій Дніпропетровській області, в тому числі у Кривому Розі, проходить у дистанційному режимі. І про наші мирні перемоги. На чемпіонаті області з греко-римської боротьби серед юнаків кращим став криворіжець Ілля Кривошея, а Іван Брюзанов, Іван Ельтерман та Андрій Головніков стали призерами. Тренує спортсменів в ДЮСШ номер 9 Сергій Олександрович Сухіненко. Вітаю спортсменів та тренера. Кривий Ріг пишається вами. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні Сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки. Слава Кривбасу і слава Україні!